Вони пройшли шлях від курсантів до подружжя запорізьких рятувальників. Вадим та Анна Попсує познайомилися у 2015 році у Черкаському інституті пожежної безпеки за кілька днів до складання присяги. Обидва тільки починали будувати кар'єру. Дивлюся, кажу сержанту, бачу, там дівчина смугла. Він такий, да, бачу, ну, буде моєю дружиною. Так і сталося. Після 4 років життя і навчання у Черкасах закохані переїхали до Запоріжжя та одружилися. Згодом народили сина. Ми якось притягнулися, як я не знаю навіть, просто ми один до одного притягнулися і все. Саме цікаве в історії нашої знайомства, як для мене, це те, що мій чоловік спочатку познайомився з моїм батьком, а раніше, ніж зі мною. Адже батько Анни також рятувальник. Дівчина каже, пішла по його стопах. Нині Анна – інспекторка відділу пожежної безпеки. Зокрема, працює з дітьми. Ми проводимо з ними заняття щодо заходів пожежної безпеки. В обов'язках Вадима – рятувати життя людей під час пожеж та ворожих обстрілів. Чоловік – начальник караулу пожежно-рятувальної частини. Має чимало відзнак, серед яких і орден за мужність 3-го ступеню. Вадим каже, попри важкість професії, вважає, що саме у ній він знайшов себе. Думки тільки одні. Правильно, швидко надати кваліфіковану допомогу. Складно все. Від початку виїзду ти не знаєш, що тебе чекає. До самого приїзду потрібно швидко зорієнтуватися на місцевості. Складно з потерпілими працювати, тому що в стані шоку вони по-різному себе ведуть. Ну і складно повертатися потім підрозділ, переживши ці емоції. Рятувальник розповідає, з початком повномасштабної війни роботи побільшало. Втім, каже, пережити стрес на роботі допомагає думка, що на нього чекають вдома. Це дуже важко, це важко. Я переймаюся кожні його зміну завжди, але з початком війни мої переживання, вони посилюються. І як тільки ти, буває, спиш і чуєш вибух, я одразу пишу або телефоную своєму чоловікові запитати, як він. Подружжя зізнається, попри спільний побут та роботу, дивляться один на одного закоханими очима, як на першому курсі інституту. Ганна Давидова, Андрій Варіонов, Суспільне, новини Запоріжжя.